Сегодня 1 июня 2021 год. Нахожусь я в городе Николаеве. Вот рядышком с апелляционным Николаевским судом. Здесь у нас проходит мирная акция в поддержку Александра Николаевича Воротынцева. Это наш друг. Я думаю, многие видели его в моих видео, а также самое его хозяйство было участником Наутил-тура, который мы провели буквально вот на прошлой неделе. И сейчас он находится в СИЗО, и мы с фермерами приехали для того, чтобы поддержать и показать свою позицию. Сейчас немножко позже, я думаю, мы возьмем интервью у его родных, в которых они расскажут, какая ситуация сложилась и почему он в данный момент находится в СИЗО. Мы все здесь собрались поддержать Александра Николаевича. Правильно? Да. Суд издал ему меру пресечения в виде содержания под стражей на 2 месяца. Мы, зная Александра Николаевича и понимая ситуацию, мы против этого. Мы просим суд, я как депутат областного совета, я просил суд отдать его мне и Гомерскому Виталию на пору. Суд отказал нам в этом. 3 числа будет состоиться рассмотрение в апелляционном суде. Мы хотим, чтобы суд обратил на это дело, обратил очень серьезное внимание и детально рассмотрел его. Все-таки 3 числа принял правильное, мудрое, взвешенное решение. И отдать человека, который защищал свое имущество, защищал своего сотрудника, да и в конце концов свою жизнь, отдал его на поруки до рассмотрения уже как бы непосредственно дела по сути. Да. Почему мы собрались сегодня? Собрались сегодня, потому что 3 числа суд. Я бы не хотел, чтобы суд расценивал наше собрание непосредственно в день проведения суда как давление на суд. Мы не давим, мы просим, чтобы суд детально, тщательно рассмотрел это дело и вынес правильное, мудрое, взвешенное решение. Акция у нас мирная, акция первая. Я думаю, дай бог, чтобы она была и последняя, чтобы все-таки суд принимал правильное, мудрое, законное решение. Мы постоим мирно и дальше, как бы, я думаю, час-два и кто-нибудь разойдет. Я думаю, надо. Хочу. А и они хоть увидят? А я готов, ты просто такие вопросы задай, я нашел. Ты знаешь, я ж так молчу. Саша, расскажи вкратце, что случилось, в чем мы тут сегодня собрались? Ситуация случилась очень неприятно. Мы уже знаем итог. Николаевич Воротынцев сегодня сидит в СИЗО, потому что была стрельба на полях поблизу села типа, Нова Ингулка, Новоодесского района. Ну что произошла стрельба и как мы до этого вообще пришли, что произошло? На початку 20-го года, десь березень месяц, нам поступило... 20-го року поступило таке предложение купить господарство. Ми домовили, приїхали, обдивилися, домовилися, договорилися, що ми даємо завдаток, заходимо, працюємо і по урожаю віддаємо всю суму, що повинні віддати. Ми це зробили, частково виплачували, на ту дату, яку ми домовились, ми виплатили повну суму, сплатили і поїхали до нотаріуса вчинати нотаріальні дії. Вчинили нотаріальні дії, були представники з 2 сторон, наша сторона була і власник ТОВ «Ерка» на той момент. Ми зробили це все, як положено в нотаріуса. Вийшовши оттуда, ми дізналися, що ми людям ще должні полтинник. Нам не було доларів. Нам не було куди діватися, адже ми вже зібрали врожай своїм пальним, своїм технікою, найманою, там, машинами і тому подібними речами. Ми зробили вже поміж того, що заплатили за врожай, за корпоративні права, це все коштувало на той момент 400 тисяч доларів. Ми внесли вже більше 100 тисяч доларів затрат на посів і пересів ріпаку, бо ми осіли з добривами і тому подібні речі. Ми деяке поле 3 рази пересівали і підсівали. Ну, отдали ми цей полтинник. На момент присутствия передачі цього денег був 3 чоловіки. Я був, був мій кум один лицо і був Кащеєв Олег як представник, тому що Антона не було в принципі в Україні, ну з їхніх слов. Ми віддали гроші, нам сказали, що все добре, документи переоформлюються, до нас претензій немає. Тобто ми вдарили по рукам і розійшлися. Пройшло час,
ну, 10 днів пройшло, ніяких змін не відбувається, нам тільки обіцяють. Вроді би трохи пізніше нам передали бухгалтерську документацію, ще трошки потягнули, передали документацію по договорам, витяг і тому подобні речі. І ще трошки пізніше, тобто ми не можемо сказати нічого, бо вроді би як і робляться, ну, то есть ми, ну, йде переход плавний. Ну і в той же час ми ждемо. І вже десь приблизно на початку грудня місяця мене визвали до нотаріуса Бороздіною. Ну, і ми зробили, завершили нашу зділку до кінця. Власне, її вчинених дій я став власником підприємства та директором. На підставі цього почав працювати і розпоряджатися господарством. Ми почали, ну, все, наш бік не потрапило ніяких ні погроз, ні пред'яв, нічого. Тобто ніхто нічого не казав, все було добре. Ми розслабились, думаємо, все, всі поступили по-чесному, все хорошо, слава Богу. І поїхали займатися пайовиками, роздавати паї, вникати в суть їхніх питань і тому подобні речі. Але вже на початку 21-го року мені стало відомо, що я не є власником ТОВ «Ерка», а власником став нахзат Антон Кащеєв. Це все було прийнято наказом міністра юстиції Малюськи, який підписав і задовільнив скаргу Кащеєва Антона про те, що були допущені певні, ну, скажімо так, неправильний запис був здійснений, чи неправильні бланки були, я не знаю, в мене, ну, є там чітко розписано, на підставі чого вони задовільнили. Узнавшись про це, дізнавшись, ми звернулися відразу до міського адміністративного суду. Подали скаргу, зареєстрували, нам задовільнили, сказали, що це є підсудність їхня, вони будуть розбиратися. В забезпечення позову ми попросили заборонити вчинення будь-яких дій. Реєстрації чи перереєстрації будь-чого. Незважаючи на це, через місяць чи через два, я по датам точно не пам'ятаю, виходить друга скарга задоволена, виходить рішення Мін'юсту про скасування договорів, які ми на себе переоформили в той момент, коли я був директором підприємства і власником. Незважаючи на те, що є діло в адміністративному суді про те, що є заборона вчинення будь-яких дій, Міністерство юстиції на це не звертає увагу і виносить, задовольняє іншу скаргу Кащеєва Антона і скасовує цю всю реєстрацію. На момент того, що відбулася сутичка і були постріли, ми знаходилися там на законних підставах, адже вони не дорахували всі кадастрові номера. На той момент на нас було 56 чи 60 гектар землі законно на наших підставах. І ми обробляли там горох, захищали його від шкідників, від бур'янів. І в цей момент відбулася сутичка. Заблокували техніку, яка наша працювала, заблокували роботу механізатора, під погрозою зброї забрали телефон, хотіли забрати документи і чекали, поки з'явиться Миколаєвич, щоб вирішити там подальшому цей конфлікт. При тому, як з'явився Миколаєвич, вони думали, що це їхні друзі приїхали на допомогу, і були здивовані, як це вони так швидко приїхали, але хтось викликнув, це Воротинцев, і одна із особ напала на нього і почала крутити, і, ну, питали збити на землю. При цьому, що другий механізатор, який приїхав з ним на той час, він збив його з нього, на що другий опонент, Куйбар Леонід, вистрілив з помпового ружья йому в ногу і отстрелив йому ногу. Той впав, потеряв сознання, Миколаєвич сховався за автомобіль, достав автомат і пригнув в пшеницю. Всі кажуть, що вони там захищали посіви пшениці. Пшениця не їхня і не наша, це взагалі чужа. В цьому господарстві є посіяний тільки ріпак і горох. І, можливо, вже вони посіяли соняшник на тих ділянці, що була в субарені. Ну, мені на цей час невідомо. Так от, коли Миколаєвич впав в пшеницю і сховався, каже, і коли після прицільних пострілів мій біг на пораження прицельно, каже, дроб збрила надо мною пшеницю, каже, я зрозумів, що мені отсюди не вийти живим, мене отсюди не випустять. Він, як людина служуща, воєнна, він розумів, що відбувається, був в гарячих точках, я так розумію, це ніхто не розказує, я не буду це коментувати. Тобто він розумів, що відбувається, він перекатився, згрупірувався і зі сторони віддав, ну, відстріл, він дав їм відповідь. Ну, в цей момент произошло те, що произошло. Він прострелив автомобіль наших опонентів і прострелив ногу Куйбару. І, в принципі, все. Тобто вони подзвонили на 102, предупредили, що йде перестрілка, що їх обстрелюють, про те, що за ними женуться, бо якась машина за ними гналася. Що вони, хто гнався, це невідомо. Вони приїхали в БСМП для того, щоб показати першу невідкладну допомогу, адже думали, що ногу взагалі не можна буде врятувати. І завезли на операцію механізатора нашого. Миколаєвич здав свою зброю, сказав, що з неї стріляли, що вона реально його, що він стріляв, що він захищав своє життя, життя своїх підлеглих, свою, ну, свою техніку, своє майно.
І далі він почав ходити до всіх слідчих, і прокурорів, всіх, хто його визивали, як на роботу. От така пачка всіх повісток, підписаних, що ходив, з'являвся, відповідав. Є свідчення наших двох механізаторів. Один, який стояв з боку і це все бачив, який каже, що першим стріляв Куйба, а Миколаєч після того тільки почав захищатися. Миколаєчу нанесли тілесні пошкодження. Ця людина, коли нападала на нього, хотіла звалити то лі рукояткою пістолета, то лі чимось, ну я, він сам не знає. Ну це ще до стрільби було, так? Так, він наніс йому удари по голові. Знімали і... ці... Так, є, робили побої. Побої, тобто, так. Це все отак от було, так жваво і бистро. У мене просто основне питання, я не хочу вішати ніякі ярлики, тому що всі висвітлюють якось це питання з однієї сторони. Що кинули всі Кащеєва, обідали Кащеєва, напали на їхніх людей, які прийшли захищати. Хлопці, ми були на своїй землі і захищали на той момент своє. Це раз. По-друге, основне питання, чому людина, яка стріляла першою, яка напала, сьогодні вийшла під підписку, не під підписку, вибачаюсь, вийшла під заставу і відпочиває, скажімо так. А Миколаєч, який захищав, по-перше, своє життя, життя своїх підлеглих, і своє майно сьогодні знаходиться в СІЗО. Чому так? Всі сміються. Всі кажуть, ну так скосять урожай, відпустять. Бо це смішно. Де об'єктивність? Сьогодні тут зібралася не толпа найманих студентів і ще когось, зігнаних звідси. Сьогодні приїхали сюди люди, які знають Миколаєча особисто, які з ним товаришують, його підтримують, знають проблему знутрі і хочуть виразити своє невдоволення. Чому так відбувається? У нас нема таких речагів. Жодне з цих людей не подзвонить, не скаже, не вирішить це питання в телефонному режимі. Відпустіть, що ви робите, такого не буде. Тут знаходяться люди, які мають за собою досвід вирощувати, розвивати, йти вперед і давати, платити податки, створювати робочі місця. І ми всі сьогодні тут зібралися, тому що ця проблема може торкнутися кожного. Якщо не сьогодні, то або завтра. Або вже торкнулося, розумієте? І ми таким чином, ми не знаємо, як нам правильно поступити, куди нам йти і що робити. Так, ми по процедурі, адвокат бігає, все пише, все робить. Але ми, як люди, аграрії, ми як роботяги. Я вчора сидів цілий день бризкав, а потім сідав ночі, їхав, рішав питання в місті і приїжджав опять ночі і їхав далі, понімаєте? Ми працюємо, нам не можна зупинитися, ми йдемо далі. Ми приїхали просто попросити звернути увагу на те, що ситуація висвітлюється необ'єктивно, що є якась суб'єктивна думка. Ми хочемо об'єктивності, от і все. І закликаємо до благорозуміння і, ну, розуміння того, що відбувається взагалом, до адекватності та об'єктивності. Дякую. Дякую. В общем, ви самі слышите позицію родних, і я прошу вас підтримати це відео лайком, коментарем, тому що благодаря цьому буде это алгоритм Ютуба, который будет это видео рекомендовать к просмотру другим людям. Если есть возможность поделиться в каких-то группах, каких-то там, не знаю, там, Фейсбуках, Инстаграмах, для того, чтобы просто эту ситуацию не замолчали. То есть, чтобы про эту ситуацию знало как можно больше людей. И ни в коем случае мы не оказываем давление ни на какие органы или суды. Мы просто хотим показать то, что мы поддерживаем этого человека. И наше мнение то, что ну, как бы он там сидит ну, не по справедливости. То есть... Подали третю скаргу. И я більше чем уверен, что эта скарга будет задоволена. Чому? Чому так відбувається? Мін'юст – це Мін'юст, так, він нікому не підпорядковується, але і судді нікому не підпорядковуються. Судді, вони самі по собі, вони приймають рішення, і вже лише суд може винести рішення, правий був Мін'юст чи ні. Угу. От і все. В цьому полягає питання. Чому цього ніхто не бачить і ніхто на це не звертає уваги? Вони тільки показують те, що є у них. А що є у них? Рішення малюски, все, і розкази всім, що ми його кинули. Так я лично возив їм гроші, я давав, вони писали розписки, давали касові ордера, вони це все знають. Є записи, на яких є розговори про те, що вони брали гроші, про те, що день, що документи в них осталися. Не я бігав, підділував документи, а вони зробили так, щоб затягнути нас в таку кабалу, щоб ми туди не могли витягнути. Тобто вчора вони нас кинули тільки на гроші, які ми заплатили.
сьогодні кинули на врожай, а післязавтра вони нас зробили рейдерами і прийдуть під, під словами: ми вас посадимо, дайте нам ще денег. От ми за це боремося, щоб цього не було, тому що є здравий смисл. Сьогодні, з ким я не спілкуюся, всі розуміють, що, що відбувається. Всі ходять, улибаються, да Воротинцева кинули. Воротинцев – це та людина, яка сьогодні сидить в СІЗО. Це мій тест, ми в місті це робили, в місті працювали, ми на цих полях працювали. Ми збирали, ми сіяли, ми вирощували, ми годували. Ми дотягли до врожая, а сьогодні вони кажуть, що це їхнє. Як це їхнє, якщо вони не знають навіть, яка сівалка сіяла, скільки разів сіяла, по якій діагоналі посіяна, скільки раз дискувалося чи культивувалося, якими гербіцидами працювали, які семена посіяні, вони цього не знають. Їхній представник іде зареєструвати до поліції шахрайство, що якби ми їх кинули на нас скаргу, написати заяву, і кажуть, що вони прийшли захищати свої посіви. Слідчі задаємо просте питання, що у вас посіяно, на що звучить відповідь: пшениця. Та пшениці там нема в принципі. Ріпак і горох. Є ріпак і горох, вони навіть не знають, що вони захищають. Тобто це надувається справа про те, щоб зараз віджати, кинути. Це робоча схема, яка працює вже там 5-6 років. Це вже всім це питання сьогодні може коснутися кожного. Будь-якого аграрія, будь-якого підприємця, будь-кого. Сьогодні ти чесний підприємець, платиш податки, платиш зарплати, розвиваєш свій бізнес. І коли тебе отримується розвинути цей бізнес до певних вершин, це ти стаєш цікавий таким людям. І вони починають тобою займатися. Як мені сказали в різних кругах, що та ми його водили вже 5 років, не могли в торбу затягти, наконець-то. Про що це каже? Зараз всі. Всі розуміють, що відбувається, всі в городі розмовляють і кажуть: Воротинцева кинули. Всі це знають і всі просто закривають на це очі і дивляться на те, що ну так має бути, бо його закривають по процедурі. Да, ми аграрії, ми не вояки, ми не юристи, ми не ми бізнесмени, ми не силовики. Да, є якісь питання по зброї, з якої він стріляв. Є певні питання, але ніхто не збирався нападати. Ну вона ж зареєстрована зброя. Звичайно, ніхто не збирався робити там війну. На нас напали. Невідомо, він же захищав себе. Він, дивіться, в мене основне питання полягає в чому. Чому людина, яка заблокувала роботу оприскувача, яка під зброєю, під двома стволами в нашого механізатора, забрала телефон, хотіла забрати документи, і їм поступив наказ розстріляти цей оприскувач. Вони просто ждали, поки прийде власник. Їм той оприскувач по стоку вони чекали Миколайовича, розумієте? Чому стріляло дві людини з їхнього бунту, з наших опонентів? І сьогодні всі мовчать, не знають, хто така друга людина, де вона ділася. Всі знають, що вона є, але якби особа не встановлена. Чому? Куйбер не знає, хто з ним сидів в автомобілі. Він не знає, хто йому Миколайович бив по голові, порвав на ньому куртку. Він не знає, з ким він приїхав стріляти людей. Я думаю, що він знає. При тому, що він зараз діючий атовець, він состоїть в 79-й бригаді, він є контрактником. Яким чином, будучи контрактником, він сьогодні знаходиться постійно в охороні Кащеєвих і бігає їх охороняє. За яку родину ми сьогодні відстаємо? Родину Кащеєвих? Так а вони тут рулять всім. От і все. В цьому все питання полягає. Чому людина, яка стріляла першою, яка напала, в них було дві зброї, в нас була одна зброя, так? В нас було троє людей, два механізатора і воротинців. Чому при нападі на нас, сьогодні людина, яка напала перша, вийшла під підписку, не під підписку, а під заставу 227 тисяч гривень. А Воротинцев сидить сьогодні на СІЗО. Чому? Людина, яка захищала, по-перше, своє майно, своє життя, життя своїх підлеглих. Є свідчення свідків, які зареєстровані, які допитані. Чому наші органи не звертають на це увагу? Чому вони бачать лише один бік ситуації? А я відповім, тому що комусь це цікаво. От і все. Тому що люди... Я прошу прощения. Я Петр Иванович, депутат областного совета.
Прокомментируйте ситуацию, которая сегодня, для чего мы здесь собрались и какая, что происходит. Для того, чтобы поддержать Александра Николаевича. 27 числа суд вынес решение о том, чтобы взять под стражу его на 2 месяца. Поэтому я, как депутат областного совета, Гомерский Виталий, депутат областного совета, мы вдвоем ходатайствовали о том, чтобы нам отдали Александра Николаевича на поруки. Суд отклонил наше прошение и арестовал его на 2 месяца. Мы против, мы не согласны с этим. Мы просим апелляционный суд все-таки принять решение и отдать Александра Николаевича на поруки. А была законная возможность все-таки суду принять другое решение и выпустить его? Ну, конечно, конечно. Да, то есть это было, конечно, в рамках закона, да? Однозначно в рамках закона. Мало того, суд мог избрать меру пресечения и в виде залога, но отказал в внесении залога, избрал меру пресечения, содержание под стражей на 2 месяца. Ну, скажите, вот как вы видите процедуру дальше? Вот какие действия будут какие будут может заседания судебные? То есть как мы 3 числа у нас будет апелляция? Да. Мы надеемся и просим, чтобы суд все-таки принял мудро взвешенное решение и отдал на поруки. Дальше мы будем смотреть. Я все-таки надеюсь, что отдадут Александра Николаевича. Благодарю вас. Я потом пишет имя, отчество. Thank you.